Водії, які бачили це шоу, й досі не можуть відійти від шоку. Дорогою летить величезна фура, а на ній висить інспектор, який говорить по телефону. Це п***ець, я ж такого не п***ець. Шалена мандрівка відбулася під Чернівцями. Водій вантажівки віз у місто Курятину, але дорогою його зупинили працівники Укртрансбезпеки. Чоловік погодився, аби машину з товаром зважили, але коли службовці попросили показати документи, він щосили натиснув на газ. У старшого інспектора не було іншого виходу, як стрибати просто на машину. Коли я вже побачив, що транспортний засіб швидко рухається на мене, в мене не було можливості ні вліво, ні вправо, тільки як запригнути на бампер транспортного засобу. Думав, що водій зреагує і зупиниться, але, на жаль, водій свідомо продовжував рух. Тримаючись однією рукою, Денис навіть зміг зателефонувати в поліцію. Але шалений водій навіть не думав зупинятися. Із інспектором на капоті він проїхав 5 кілометрів, а потім різко зупинився, вискочив із-за керма та втік. Патрульні поліцейські його наздогнали, привели на місце події і там склали на нього адміністративні матеріали за вчинення дорожньо-транспортної пригоди і залишення місця ДТП. В подальшому на місце події викликали слідчу оперативну групу. У нього вилучили права, оскільки санкція статті це передбачає, і видали тимчасовий талон на керування транспортним засобом. Чому ж водій утікав? Та ще й фактично збив інспектора. Він мав усі необхідні документи на товар і перевантаження не було. Але з початку року за порушення правил дорожнього руху водій заробив аж 13 штрафів, але не сплатив жодного. Попри це інспектор, який ледве не загинув під колесами шаленої вантажівки, порушника жаліє. Це можна було зробити як і кримінал, але я не думаю, що щось би змінилося від того, що цю людину би посадили. На додачу до попередніх, водій вантажівки отримав ще два штрафи від Укртрансбезпеки та поліції. А от чи сяде чоловік за кермо знову, вирішуватиме вже суд.